Ганна Гопко, народна депутатка 8-го скликання, долучається до нашої розмови. Пані Ганно, вечір добрий, раді вас вітати. Доброго вечора, вітаю вас також. Президент буквально за десь 15 хвилин розпочне зустріч із канцлеркою. Як ви сприймаєте ті заяви, вони недостатньо розлогі, без деталей про те, що Україна буде пропонувати, просити, вимагати, в різних формулюваннях ставити питання перед канцлеркою? На вашу думку, що реалістично може Зеленський привезти додому? Насправді, знаєте, як завжди кажуть поляки, Європа має завжди насторожуватися будь-яких альянсів Російської Федерації з Німеччиною. І ми бачили такі приклади в 20-му сторіччі. І зараз Україна мала би продовжувати, незалежно від результатів зустрічі, свою кампанію на того, щоб, попри те, що наближається кінець завершення будівництва Північного потоку-2, але питання введення його в експлуатацію, ідеї щодо мораторію, поки не знайдеться те мудре рішення, зокрема, яке б лише про Україну, але ми маємо говорити так само і про Польщу, країни Балтії чи Центральної Європи. Попередній експерт дуже добре говорив про джерела постачання. Я думаю, що в Європейському Союзі теж незадоволені тим, що Росія, не те, що монополію, але, здається, 2/3 енергоресурсів і нафти, і газу ідуть імпорту з Російської Федерації. В той час, як джерелами можуть бути і країни Центральної Азії, наприклад, як Туркменістан і інші, але Росія це блокує. Тому тут справді геополітика трубопроводів, яка була і в радянські часи, ми бачили, і зараз вона продовжується, вона не змінюється. І я думаю, що підхід мільярди компенсацій, він не вирішує, не знімає питання екзистенційної загрози повномасштабного вторгнення в Україну. І те, що говорять взагалі і в НАТО, зокрема, що одного прекрасного дня Росія може використовувати інфраструктуру Північного потоку-2 для збільшення військової присутності в Балтійському морі. А якщо подивитися на мілітаризацію з нуклеаризацією Чорного моря, спроби такі повзучої блокади окупації Азовського моря з Керченським мостом і так далі, то очевидно країни Балтії, вони насторожені і розуміють мілітаристські загрози, які в них можуть бути. Я сподіваюся, що крім питання Північного потоку-2, Зеленський, розуміючи, що Меркель уже залишає свою посаду, і взагалі Меркель мала би визнати помилку 2008 року Бухарестського саміту, коли вона блокувала разом з французами. І коли в Україні теж треба визнати, не було тоді консенсусного рішення серед політичного класу щодо руху України в НАТО. Мається на увазі Бухарестська декларація щодо ПДЧ. І, звісно, я би порушувала ще й питання історії, зокрема, визнання Голодомору геноцидом, тому що саме і питання Другої світової війни, і саме вшанування пам'яті українських військових, тому що ті ж заяви Штайнмаєра, коли він озвучував, що треба добудувати Північний потік-2, тому що це компенсації німців за втрати Радянського Союзу. І ми бачимо, як Росія, прихватизовуючи історію, потім намагається собі отримати через Russian First Airs, отримати собі якісь додаткові дивіденди. Почули, Ганна, вас. Дякуємо дуже за включення, спасибі за коментарі. Ганна Гопко, народна депутатка 8-го скликання.